Ми живемо завдяки світлу. Тепло і світло – головні умови виникнення і розвитку життя на планеті. Світло дає енергію. Завдяки світлу ми здатні відчувати простір і час, спостерігати події, що відбуваються з нами, розрізняти і аналізувати навколишній світ. З давніх давен вогонь приваблював людину. Жорстокий і нещадний, підступний і неслухняний. Він потребував приборкання. За легендою, Прометей всупереч волі Зевса передав частинку вічного полум'я людям для того, щоб вони віднайшли розум. Час нескінченного страху перед стихією полум'я минув. Вогонь став другом людини. Він зігрівав, використовувався для приготування їжі. За його допомогою відганяли непрошених гостей. Він був задіяний в ремеслах. І, звісно, його світло розганяло темряву ночі. Але самого лише приборкання виявилося мало. Геній людської думки завжди вимагав більшого. Більше світла, більше економності, більше безпеки. Шукались і знаходились нові горючі матеріали, придатні до застосування. Спершу це були сухі гілки, потім до них додалися торф і вугілля, потім кам'яна олія, нафта. Сучасна газова лампа була винайдена аптекарями Ігнатієм Лукасевичем і Яном Зехом всередині 19 століття у Львові. Тоді як прототип газової лампи нафтова лампа була описана ще в Багдаді в 9 столітті. У ємність заливається газ, опускається гніт. Інший кінець гнота затиснутий піднімаючим механізмом у пальнику. Зверху пальника встановлюється лампове скло для забезпечення тяги, а також для захисту полум'я від вітру. Досі газова лампа знаходить застосування у важкодоступних районах, від далекої півночі до спекотних країн, де царство електрики поки не проклало собі шлях. З настанням новітньої історії рвонулися вгору технології. З технологіями прийшли і нові можливості. Вони торкнулися і світла. Столиці світу прикрасили ажурні газові ліхтарі, безкіптяві, яскраві, що являють собою взірець дизайну. А тим часом кращі наукові уми вивчали саму будову світла у спробах осягнути найглибші таємниці буття. Ісаак Ньютон – видатний англійський вчений-природознавець, який вперше упорядкував дослідне пізнання і відкрив цілий ряд фундаментальних законів оптики. З 1838 року розпочалася активна робота над створенням лампи, яка працює від електрики. Насправді, будова перших ламп була абсолютно примітивною. Два провідники, між ними нитка, якою пропускається електричний струм. Струм нагріває нитку, і вона світиться. Гадаєте, все просто? Насправді матеріал для нитки підбирали десятиріччями, починаючи від вугілля і закінчуючи вольфрамом. Проте поява електричної лампи освітлення справила технологічну революцію. Яскраве електричне світло на виробництвах допомогло вирішити питання зі змінною роботою. Вночі в цехах було світло, як вдень. Втім, світло стало і на вулицях. Газові ліхтарі змінилися практичними електричними. Міста стали не тільки світлішими, а й безпечнішими. Кількість злочинності скоротилася. Надалі електричне освітлення з вулиць увійшло в житлові будинки і квартири. Воно швидко і широко завойовувало світ. Звісно, щоб світло з'явилося в кожному будинку, знадобилася величезна кількість електроенергії. Країна мала потребу в недорогих і надійних джерелах енергії – природному газі та вугіллі. Для їх переробки створювалися десятки, сотні теплоелектростанцій. Давайте подивимось, як вони працюють. У типовій ТЕС є котел, в якому спалюється паливо, і за рахунок тепла, що виділяється, нагрівається пара під тиском. Далі нагріта пара подається в парову турбіну, де її теплова енергія перетворюється на енергію обертання. Вал турбіни обертає ротор електрогенератора. Таким чином, енергія обертання перетворюється на електричну енергію, яка подається в мережу. Але, на жаль, тепло на електростанціях не може бути задіяно повністю.
Використовується лише та частина, яка має високу температуру. Решта викидається в атмосферу. Теплоенергостанції є одним із головних промислових джерел забруднення навколишнього середовища на планеті. Паливо, згораючи в топках котла, утворює масу шкідливих речовин, які потрапляють в атмосферу через димову трубу і через шлак, який транспортується на золовідвали. У димових газах присутні наступні шкідливі речовини: оксид азоту, двоокис азоту, оксид сірки, тверді частинки у вигляді золи та інші. Ці парникові гази негативно впливають на навколишнє середовище та здоров'я людей. Парниковий ефект призводить до порушення теплового балансу Землі, а отже до кліматичних змін, які негативно позначаються на житті кожного з нас. З кожним роком через зростаючу потребу в електроенергії ми споживаємо дедалі більше невідновлюваних ресурсів нашої планети. Лампа розжарювання була створена в 19 сторіччі і з того часу практично не змінилася. Замисліться, лише 5% електроенергії лампа розжарювання витрачає на освітлення, а 95% йде на нагрів та на інші теплові втрати. У неї високе енергоспоживання і дуже низька світлова віддача. До того ж короткий термін служби. Незважаючи на доступність і популярність, настав час від неї відмовитись і вимкнути. Новий час виставив нові вимоги. За кілька десятків років наука зробила різкий стрибок. Були винайдені нові методи передачі та збереження світла. Оптичні кабелі, світлодіодні екрани, органічні або полімерні світлодіоди тощо. Усе це привело до створення доступних і ефективних видів енергозберігаючих ламп. У мене в руці компактна люмінесцентна лампа – один із популярних видів енергоефективних ламп. В той час, як звичайна лампа розжарювання працює не більше року, така лампа може пропрацювати до 10 років. Вона одна може замінити собою 10 звичайних лампочок. Давайте подивимось, як вона працює. Компактна люмінесцентна лампа складається із колби, яка наповнена парами ртуті та аргону, і пускового пристрою – стартера. Внутрішня поверхня колби покрита спеціальною речовиною – люмінофором. При включенні енергозберігаючої лампочки пари ртуті створюють ультрафіолетове випромінювання, а воно, проходячи через люмінофор, перетворюється на світло. Світлова віддача компактної люмінесцентної лампи в 5 разів вища порівняно з лампою розжарювання. Наприклад, енергозберігаюча лампа потужністю в 20 Вт випромінює світловий потік такої ж сили, що і 100-ваттна лампа розжарювання. До того ж, має низьку тепловіддачу. А головне, сучасна компактна люмінесцентна лампа служить набагато довше, ніж традиційна лампа розжарювання. Звичайні лампи виходять з експлуатації, оскільки перегорає вольфрамова нитка. Компактні люмінесцентні лампи, які мають іншу будову і принципово іншу схему дії, служать у 10-15 разів довше лампочок розжарювання, що складає близько 5-12 тисяч годин експлуатації. Якщо в кожному домогосподарстві України замінити тільки одну лампу розжарювання на люмінесцентну, то за рік в Україні буде зекономлено 15 мільйонів тонн вугілля. Але сьогодні місце люмінесцентних ламп вже почали займати набагато більш ефективні джерела світла. Вгадайте, що у мене є. У мене в руці маленький світлодіод, який зробив велику революцію в науковому світі. Дивіться, ось дві лампи. Зовні вони схожі, але всередині абсолютно різні. В цій лампі немає нитки розжарювання, зато є багато світлодіодів. Світлодіодна лампа – це революція в освітленні. Одна така лампа за економічністю замінює собою 25 звичайних ламп розжарювання. Вона може пропрацювати до 50 років. Вона максимально екологічна, не містить небезпечних речовин і, головне, допомагає зберегти безцінні ресурси нашої планети. Замінивши одну лампу розжарювання потужністю 100 Вт на одну світлодіодну лампу потужністю 12 Вт, за рік можливо зменшити викиди СО2 на 111 кг, що еквівалентно висадженню 45 дерев. Енергоефективні лампи допоможуть не тільки зменшити кількість шкідливих викидів, але й скоротити витрати кожної родини. Світлодіодні лампи та світильники
комплексі з системою управління світлом дозволяють зробити революцію в вуличному освітленні. Світло горить у потрібний час, вмикається поступово в разі необхідності, і при цьому витрачається тільки необхідна потужність. Поміркуйте, якщо кожен із вас у себе вдома замінить хоч одну лампу розжарювання на енергоефективну, і це відбудеться по всьому світу, то це допоможе заощадити до 80% споживаної електроенергії. Що еквівалентно 40 мільярдам євро у витратах на електроенергію, 214 мільйонам тонн викидів вуглекислого газу, сумарній потужності роботи 202 середніх електростанцій, сумарним викидам 83 мільйонів автомобілів. Сьогодні життєво необхідно подумати про наше спільне майбутнє. Країни всього світу відмовляються від старих ламп розжарювання на користь майбутнього. Почавши використовувати енергоефективні лампи, ми можемо суттєво скоротити викиди парникових газів, зупинити шкоду, якої завдаємо нашій природі, припинити витрачати безцінні ресурси планети. Як сказав один із найвідоміших філософів нашого часу Махатма Ганді, якщо ти хочеш зміну в майбутньому, стань цією зміною сьогодні. Для нашого майбутнього. Для майбутнього всієї планети ми повинні перейти на нові енергозберігаючі технології. Технології життя.